Перевести дух, відпочити та не наразитися на небезпеку. Туристичний бізнес в Україні продовжує працювати навіть в умовах війни. Однак за певними правилами. Який маршрут обрати, а куди краще не їхати? Відправитись за кордон чи відпочити на батьківщині? Та що потрібно знати для цьогорічного туристичного сезону, розкажемо в сюжеті. 72 країни, сотні міст та тижні в мандрах. Таким було довоєнне туристичне життя в Євгена. Чоловік ледь не марив подорожами, постійно моніторив квитки та прокладав маршрути. Далекосяжні плани, власне, з кінця лютого до червня. В мене було 5 поїздок, які зірвалися. Це Азорські острови, Мадейра, Киргизстан і Ісландія. Власне, в Ісландію ми мали полетіти за 2 тижні, як почалась війна. Тому всі ці плани зірвалися. Натхнення та бажання на подорожі наразі немає, каже Євген. Усі думки з мандрівок перейшли на війну. Хочеться знаходитись саме тут. Тому, ну, я вважаю, що от сталося, як сталося, тому ми маємо сприймати цю реальність. Зараз немає жодного бажання щось там бронювати, кудись там дивитись. Навіть по Україні немає цього. Максимум – це кудись в межах області. В умовах війни туристичний бізнес в Україні продовжує працювати, хоча й зменшив оберти. Пляжі, водойми, ліси та гори – таким звикли бачити літній відпочинок в Україні мандрівники. Оскільки морське узбережжя цьогоріч випадає з туристичних напрямків, туроператори радять планувати відпочинок ближче до гір або ж поїхати за кордон. Хоча цей варіант наразі найпроблематичніший, наголошують у турагентствах. Аеропорти у нас не працюють, як звісно, зараз, тому автобусные туры, Хорватия, Черногория, Турция. Но это долго, сложно, поэтому не каждому подойдет. Если говорить об авиапутешествиях, то это все страны, с которыми мы соседствуем. Молдова, Польша, Словакия. Ситуация с ценами. Цены стали выше. Потому что, ну, во-первых, если, вот как я говорила, автобусные маршруты рассматривать, подорожало очень топливо. Это в первую очередь влияет на ціноопрацювання. Обираючи мандрівку в межах країни, варто орієнтуватися на місцевість. Адже через війну багато територій залишаються небезпечними. Утриматись варто від відпочинку на сході України. Зокрема, у прифронтових зонах, а також на територіях, які були чи залишаються під окупацією. Якщо ж ви все ж таки не готові відмовитись від мандрівки, розгляньте варіант відпочинку в більш-менш безпечних областях. Кожної людини в день є свій маршрут, так? Яким вона проїжджає і проходить. Хай вона задумається, що є на цьому маршруті, які будинки, які об'єкти. І хай вона про них пошукає інформацію. Таким чином, по суті, її звичайні буденні справи стануть і тією самою екскурсією. Тому що, звісно, під час війни зараз організовувати екскурсії, проводити – це небезпечно. Але, тим не менше, навіть історія свого району може зацікавити, може відволікти від людину від цих подій. Звичайно, цьогоріч літня відпустка істотно відрізнятиметься через безліч нюансів, які принесла війна. Психологи ж зазначають, що планування відпочинку під час війни абсолютно нормальне, оскільки потрібно продовжувати жити. Та наголошують, люди, які не відпочивають, більше схильні до захворювань. Тому насамперед думайте про себе та своє здоров'я. А відпочиваючи, пам'ятайте про країну та тих, хто її захищає. Дар'я Пшнич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.